Вітаю в ефірі новини на телеканалі Русь. У студії працює Юлія Норовкова. Понад 6 тисяч черкащан за цей тиждень захворіли на грип та ГРВІ, повідомляють у Черкаському обласному лабораторному центрі МОЗ України. Втім, поки що у жодній з областей епідпоріг захворюваності норму не перевищує. По всій Україні, так як і по Черкаській області, зараз немає перевищення епідемічного порогу, і ми десь знаходимося в Черкаській області нижче, ніж вся захворюваність по Україні. А у Черкасах продовжують закривати на карантин школи. Через спалах грипу та ГРВІ освітній процес з початку тижня призупинений у 4 навчальних закладах Черкас. До 16 лютого на карантині перебуватиме 12 та 7 школи, 17 і 31 гімназії. У 8 освітніх закладах на вимушених канікулах – окремі класи. Зараз щось прогнозувати я навіть не беруся, тому що, наприклад, у минулу п'ятницю цей показник був перевищив 20%, але ми знаємо, що п'ятницю не можна брати як основний день, дійсно відклали прийняття рішення по понеділку. В понеділок цей відсоток зменшився. Наразі дійсно ми маємо незначну тенденцію до зменшення. Сторічний ювілей у колі рідних зустрів черкасець Феодосій Борейко. Чоловік працював головним інженером з будівництва доріг обласного значення у Черкасах, зводив і міст кохання, що у Черкаському парку «Сосновий бір». Нині чоловік збирає цілющі трави, виконує фізичні вправи та любить життя. Секретами довголіття поділився ювіляр із Наталією Кулик. Ходив, трудився, не сидів в хаті, вдома, розумієте? Тому... Я вважаю, що щоб бути здоровим, потрібно мінімум проходити в день 10-12 кілометрів, якщо більше не робиш. А я займаюся вже років 15 зарядкою утрішньою. Феодосій Борейко дає поради, як підтримувати гарний фізичний стан, аби прожити до 100 років. Пишається чоловіком дружина Ірина Шевчук. Говорить, більш ніж 70 років прожили у злагоді. Дай Бог, щоб ці сім'ї у нас жили так. Мені багаті, мені нажили великі, багато, ми нічого не... Ми жили собі, трудилися. Він трудолюбивий. Ми з ним, от як діти пішли на пенсію, ми одразу пішли на город, на дитячий. І там ми все время були. У них в Залесі великий участок 25 соток. І ми там почти все время сиділи. Доля подарувала подружжю двох дітей. Нині родину підтримує син, онуки та правнуки. Для мене він завжди був прикладом. Тому що я ніколи в житті не бачив його випившим. Я ніколи в житті не бачив, щоб він там підняв руку на когось. Я ніколи в житті не бачив, щоб він там лаявся. А завжди я бачив, як він працював. На пенсію чоловік пішов у 84-му році. Втім, його здобутки та міцний дух сучасники цінують і дотепер. Привітати ювіляра завітали представники Всеукраїнської благодійної організації «Турбота про літніх» та представники міської влади. Небагато людей зможуть дожити до такого віку поважного, маючи такий здоровий спосіб життя, таке почуття ще причасності до сучасності, а при цьому пам'ятаючи історичні події за 100 років. Ну, просто дивне відчуття все це було чути, слухати. Дуже приємно знати, що ця людина вкладала своє здоров'я, своє життя у будівництво цього міста. Відзначивши століття голови родини, за декілька років тут готуються зустріти ще одну солідну дату – 95-й день народження його дружини. Наталія Кулик, Олег Кураш, новини. Бажаємо міцного здоров'я і вам, а далі дивіться продовження ранкової програми.